генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Ноги наші видно чи не видно? Вітаю вас на межі правди. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. На початку весни цього року в цій студії ми говорили про старт щеплення вакцинальної кампанії. Сьогодні осінь, і ми знову повертаємося до теми вакцинування. Щеплення – добровільне чи обов'язкова тема сьогоднішньої розмови? Тому запрошую долучатися. COVID-19 стає пандемією невакцинованих. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко на одному з останніх засідань уряду. Ситуація з захворюваністю на коронавірусну хворобу в Україні, ну і на Тернопільщині, зокрема, звичайно, нестабільна. І фахівці кажуть, що єдиний спосіб припинити ріст захворюваності і побороти пандемію – це щеплення. Отже, за і проти щеплення також продовжуємо цю розмову. Це «Межа правди» і ми починаємо. Вітаю гостей. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, у нас в студії сьогодні Василь Данчак, начальник відділу охорони здоров'я і медичного забезпечення Тернопільської міської ради. Вітаю вас. Вітаю. Ольга Ярмоленко, очільниця департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Марія Павельєва, координаторка вакцинальної кампанії у нас на Тернопільщині. Вітаю вас. Вітаю. І моя колега, журналістка телекомпанії ТВ4 Діана Петровська. Вітаю, Діана. Діана сьогодні представляє не лише журналістів, а і глядачів. До речі, має за першою освітою вона медик, і а за другою вже журналіст. Вчора Діанка лише повернулася після коронавірусної хвороби на роботу. До речі, як ти себе почуваєш? Набагато краще. Набагато краще. Але розкажеш потім про симптоми і про, ну, зсередини. І запитання от від імені глядачів до титулованих таких фахівців, до експертів. В інтерв'ю «Голосу Америки» міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, що показники захворюваності на COVID-19 вже наблизилися до показників осені минулого 2020 року. Ну, наразі в будні фіксують в Україні 16-17 тисяч нових випадків. За весь час пандемії в Україні, за даними МОЗ, захворіло понад 2,5 мільйони людей, 58 тисяч 700 людей, на жаль, померли. От якою ситуація щодо захворюваності і одужання є сьогодні на Тернопільщині і, зокрема, в тернопільській громаді? На Тернопільщині на сьогоднішній день в нас є понад 5 тисяч активно хворих. 465 знаходяться на стаціонарних ліжках. Розгорнуто в нас 1295 ліжок. 11 стаціонарів надають медичну допомогу хворих з ковідом. Ми бачимо, що кількість захворівших зростає. Але кількість зростає. І в той же час кожен день ми фіксуємо 8, 11, 9 кількість випадків смертей від коронавірусної хвороби. Хворі, які поступають в стаціонари, це вже є важкі хворі, які важкими вони стають вже на п'яту добу від початку захворювання, і вони є кисневозалежні. Сьогодні ми моніторили кількість витрати кисню за добу нашими 11 лікувальними закладами, це понад 9 тонн. Кількість пацієнтів, які поступають, чим більше їх поступає, це більше навантаження на лікувальні установи, це більше навантаження на медичних працівників. За зміну медичні працівники практично не встигають навіть присісти. Вони постійно біля хворих, бо хворі потребують уваги, корекції кисню. Всі 1295 ліжок, які в нас розгорнуті, це є, вони 100% забезпечені централізованою подачею кисню. Ситуація ускладнюється із захворюваністю. Ріст захворюваності спостерігається. А що в Тернополі? Дякую. На жаль, мушу підтримати Олю Маркіяніну, бо в Тернополі така сама ситуація, як і в області, а також і на всій території нашої держави. За останню добу зареєстровано плюс 29 нових лабораторних випадків, але це якби не дуже високий показник, але такі показники завжди зберігаються десь так на вихідні. Тобто зазвичай на вихідні менша кількість ПЛР-діагностики, але насправді загалом в Тернополі станом на сьогоднішній день хворіє, активно хворих 1369.
9 осіб. Ось тому ми бачимо ріст захворюваності, нова хвиля, а власне хвиля дельта вірусу, штаму дельта, мається на увазі, дійсно набирає обертів і очікується, згідно рекомендації Міністерства охорони здоров'я, що показники будуть тільки рости. В стаціонарах Тернополя на сьогоднішній день вистачає ще місць для лікування пацієнтів з коронавірусною хворобою. У нас розгорнуто на даний момент 360 ліжок. Три лікувальних установи приймають участь в лікувальному процесі стаціонарних пацієнтів. Дійсно, як зазначає і Міністерство охорони здоров'я, що 98-99% пацієнтів, які перебувають в стаціонарі, є невакцинованими, і 99% смертей від коронавірусу в Україні – це дійсно є люди, які, на жаль, не вакциновані. Ось така сама тенденція зберігається і в лікувальних закладах міста Тернополя. Ми отримуємо інформацію від наших практикуючих лікарів про важкість перебігу, про те, що пацієнти, як вже говорила Оля Маркіяльна, є надзвичайно важкі, практично всі пацієнти є киснезалежні, тому тенденція і динаміка, і, на жаль, прогноз є несприятливий. Дякую дуже. От, ну, вже, напевно, всі знають, от, вже стало, на жаль, класикою, і знають, розбираються в групах ризику, тобто люди, яким там понад 60 років, хто має супутні захворювання, хто спілкується з великою кількістю людей. От, і от один з випадків, це смерть такого підприємця, коуча, тренера Миколи Сапсана. Ну, я читала і особисто його знала в мережі і дивувалася, що 50 років молода людина, дуже активна, щодня бігала навколо озера, там вів прямі трансляції і так далі. Тобто, там, здоровий спосіб життя і от не поборов. І не був групі ризику. І не був, от як, от чим, що можна сказати? Ну, на жаль, хвороба не вибирає, і ми спостерігаємо надзвичайно багато таких випадків, коли, отак, як ви проаналізували, дійсно такі випадки трапляються. Ось, ну, дельта-вірус, тобто штам дельта, який мутує, непередбачуваний, є симптоматика захворюваності при штамі дельта абсолютно видозмінена, скажімо так. Наші практикуючі лікарі розказують абсолютно інші симптоми, спостерігають набагато гірший, швидший перебіг хвороби. Тому, напевно, з таким чином. А чи можна говорити про те, що от такі, як Діана, тобто люди, яким там 20 років, що це вже є, я знаю також багато випадків дітей своїх знайомих, які хворіли, перехворіли от останнім часом. Чи можна сказати, що це також група ризику, тобто молодь почала хворіти? Хворіє молодь, системи немає. Спрогнозувати дуже важко. Єдине, що необхідно, пацієнт, який відчув якийсь дискомфорт, підвищення температури, він терміново повинен звернутися до сімейного лікаря для того, щоб своєчасно діагностувати, чи це є ковід, чи не ковід, і відповідно правильно проводити лікування і при необхідності своєчасно госпіталізацію. А давайте у Діани запитаємо, а як це відбувалося, які були симптоми, як довго ти, куди ти звернулася, і щоб твоїм ровесникам і от молодим людям також порадити і сказати? Ну, для початку почну з того, що задовго до цієї хвороби я майже 2 роки нічим не хворіла взагалі. Тобто ніякі органи мене не були уражені ні вірусним, ні бактеріальним захворюванням. І захворіла раптово. Почалось все з підвищення температури, і от буквально 2 дні вона мене так сильно уражала. Дуже відчувалося це підвищення температури, ломота в тілі, біль в м'язах, в очах. На 3-й день... Нежить була чи не була? Ні, не був. Болі в горлі? На 4-й день аж з'явилась. Тобто все так якось було блоками. Спочатку була температура 2 дні, і потім додавалися симптоми додаткові. Потім почався кашель, на 4-й день повністю забрало горло, голосу не було. І ось буквально вже на 5-й день почало трошки відлягати, але на 5-й день частково пропали смаки. І вже десь на день 7-й приблизно мені почало ставати краще. А коли зробили тест? На який день? Коли? Приблизно ти вже знала, що це ковід? На 2-й день я звернулася до лікаря. Але так як я пішла просто в живу чергу, а не записалася, то мені прийшлося прийти на наступний день по запису, щоб мені дали і направлення, відкрили лікарняний лист. І от на 4-й день я зробила тест. Ми все це нагнітаємо, пані Марія, ви розумієте, до чого? Ну, я не нагнітаємо, але це ми правду говоримо. Ви вакциновані чи ні? Ви шкодуєте, що ви не вакцинувалися?
Тобто, давайте зараз не будемо цього займати. Ми домовились, що вона розкаже після, так, щоб вона не випереджала тернополян, а ми їх про це запитали. Так. От як вони, за чи проти? І тоді от дуже цікаво послухати, ну, і молодих людей, розумієте, але які завжди кажуть, що, ну, у нас, як ви сказали, сильний організм, ми потім нам можна ще і не вакцинуватися, і так далі, і так далі. І от, ну, в мене є ремарка. Вам не треба було приходити обов'язково в чергу. Вам достатньо було зателефонувати до свого сімейного лікаря і сказати, у мене є такі симптоми. І вам би по телефону дали на скерування на здачу ПЛР. Я хотіла це озвучити, щоб всі тернополяни інші про це знали. Так, ну, жителі нашої Тернопільської області. Ну, і молодь, зокрема, так, це вже старші знають, люди більш хто хворіє, куди звертатися і так далі. При перших скаргах кожна людина повинна зателефонувати до свого сімейного лікаря, який на сьогоднішній день працює 24/7. Просто він, я сказала симптоми, але він захотів ще й оглянути додатково, тому, тому йшла. Але насправді це надзвичайно важливо, те, що каже Оля Маркіяніна, бо ви є молода людина і у вас загальна опірність організму однозначно, що вище, ніж, наприклад, старшої людини. І якщо старша людина буде зволікати і буде там 4-5-6 днів сидіти вдома і не телефонувати, а чекати в черзі, ну, наслідки можуть бути зовсім інші. Син наших сусідів 17 років, дуже міцний хлопець і все, і от захворів, і тяжко, як мама каже, так як старша людина переніс, що навіть настільки було і лежав в інфекційній лікарні, і важко відходив, так. Тобто от здається, студент, здоровий хлопчина, а от є отакими симптомами щодо захворювання молоді. Отже, щеплення за і проти, продовжуємо цю розмову. Як ви вже, пане Василю, сказали, за інформацією МОЗ, понад 97% госпіталізованих у вересні, зокрема, з COVID-19 українців, це невакциновані люди. Скільки всього щеплено у нас на Тернопільщині і якою взагалі є тенденція? Ну, на сьогодні ми можемо сказати, що є така загальна кількість вакцинованих. Це ми рахуємо вакцинація осіб і першою, і другою дозою. Загальна кількість – це 303 тисячі особи. Тобто ми говоримо, що це така кількість. Хоча ми починаємо розділяти їх на першу і другу дозу. Чому ми так розділяємо? Тому що, перш за все, вакцина, яка поступає на територію України і на територію області, вона є двохдозна. Тобто, відповідно, для того, щоб ми оцінили завершений вакцинальний комплекс, ми повинні говорити про те, що люди повинні отримувати дві дози вакцини. Тому кількість людей, які отримали дві дози вакцини, звичайно, вона є менша, і вона складає 135 тисяч осіб. Тобто 13%, так, це 13% від загальної кількості населення Тернопільщини, ми говоримо так. Якщо взяти загальну кількість, це 303 тисячі, це є 29%, так, це ніби з одної сторони вже трошечки більше. Ну, тобто тенденція виглядає краще, бо пройде там 21 чи скільки, так, днів, і ці люди, так, ці люди, будуть, вони будуть приходити для того, щоб отримати другу дозу вакцини. Які це вакцини? На сьогоднішній день на Тернопільщині є три види вакцин. Це є, перш за все, вакцина AstraZeneca, вакцина CoronaVac і вакцина Comirnaty. Але всі в народі її називають Pfizer. А насправді називається вакцина Comirnaty. Ці вакцини є в достатній кількості. Забезпечені цими вакцинами всі пункти вакцинації, центри вакцинації. Тобто вони є доступні для всіх, скажімо так, бажаючих громадян області. А вибирати може людина? Звичайно. Що обрати. На сьогоднішній день ми говоримо про і те, в Україні, що можна вибирати вакцину. Тобто на сьогоднішній день людина, яка бажає щепитися, вона, знаючи, що є такі види вакцин, вона може вибирати, звичайно. В жодній європейській країні людина не вибирає вакцину. Вона приходить на пункт щеплення, куди її направили, і вже як... Ви добре себе почуваєте, у вас немає температури, ми вас вакцинуємо вакциною такою. Оля Маркіяна, а чи є країни, зокрема в Європі, де можна поєднувати дві різні вакцини? Це, напевно, також тільки в Україні? Чи ні? Ні, ні, ні. В Америці дозволяється. Дозволяється. Так. Давайте про це ще поговоримо. І прошу вивести на екран приклад, отже, що можемо поєднувати, які вакцини комбінувати, а пані Марія нам розкаже, як це можна і, ну, і колеги також. От, отже, як можна вакцини, це от інформація. Це є рекомендації Всесвітньої організації. Що у нас? Ну, у нас Модерни немає.
Зараз немає, але Модерна у нас також була. Була, так, і була. Очікуємо. Так. Угу. І, а що на сьогодні? І чи є такі приклади? І чи є потреба взагалі? Приклади такі є, тому що ми також мали вакцину Модерна і використовували її, і не всі люди, скажімо так, своєчасно отримали другу дозу. Угу. І були такі випадки, що перша доза була отримана вакциною Модерна, а на другу дозу або десь були у відрядженнях, або не були присутні в той період, коли їх просили на це друге щеплення. І, відповідно, на сьогоднішній день ми маємо можливість і змогу вакцинувати їх вакциною Комірнаті або вакциною Pfizer. Для того вони можуть отримати другу дозу. І відповідно. І так само ми говоримо за AstraZeneca. На початках це дійсно не було дозволено, а на сьогоднішній день також, якщо є. Але також треба враховувати, що ми рекомендуємо, взагалі ми рекомендуємо, якщо людина розпочала серію вакцинації одною вакциною, такою серію завершити. Але є випадки, наприклад, коли після введення першої дози людини були якісь несприятливі події. Розумієте, які зафіксовані, людина звернулася до сімейного лікаря, зафіксовані. І, відповідно, в такому випадку, якщо це дійсно негативно вплинуло на організм людини, людина може, наприклад, якщо це була, наприклад, AstraZeneca, то другу дозу він може отримати вакциною Pfizer. Дякую. А ви пам'ятаєте, як індійська вакцина прийшла, а потім сказали, що їм самим потрібно, і вже щось там не прийшло. А яка доля тих людей, які тоді вакцинувались перший раз? Угу. Ну, вони довакцинувалися. AstraZeneca, я живий приклад, яка вакцинувалася вакциною Covishield. Дуже люблю живі приклади. Ні, ну дійсно, ми вакцинувалися, перша доза була Covishield, а друга доза через 12 тижнів була вакцина AstraZeneca. Ми говоримо про те, що... Аскабіо, так. Ну, тоді була це корейський виробник. Так. Але ми говоримо, що на сьогоднішній день вакцина AstraZeneca, вона може вироблятися на різних майданчиках. У нас є вакцина італійська, Нідерланди, Іспанія. Просто тому назва інша. Вона просто так може мати якусь свою назву, але вона насправді це є AstraZeneca. Формула просто, її так, є. І одна, і єдина. І на сьогоднішній день можна, вони є взаємозаміняємі між собою. У нас ще є синхрон міністра Віктора Ляшка. Давайте послухаємо. Давайте. Це була виясна колегія. Ну, якась технічні завади у нас. Міністр Віктор Ляшко розповідає про сертифікати і про міксування, і про те запевняє, що якщо навіть буде мікс і поєднання вакцин, що сертифікат в мобільному додатку діє, підтягне. Все рівно люди підтягне і все рівно люди отримають. Ось я вам покажу. Покажіть. Будь ласка, от мій сертифікат через застосунок діє перший Covishield, друга AstraZeneca. Ну він такий, скажімо, паперовий для роздрукований, але це... На сьогоднішній день? На сьогоднішній день, наприклад, в Закарпатській області я бачила, ламінують, роздруковують, ламінують. Ну, він просто, мабуть, його треба, знаєте, обрізати так, щоб він був, але він має QR-код. Але видно, так, і ще є QR-код, і що це якраз поєднання двох вакцин. Ну, і ви маєте це його. Є вакцина AstraZeneca, скажімо, але це було одного виробника, а потім другого виробника. І тому міняється назва, залежно від площадки. Назва залежить, хто виробляє. Але але сертифікат генерується, і відповідно сертифікат на сьогоднішній день, звичайно, можна використовувати. Його можна використовувати в телефонному режимі. Так, він є в телефоні, до речі, дуже зручно. От я тільки повернулася із-за кордону, з Євросоюзу, і на собі приїхала N країн, і переконалася, є країни, які і не проти, щоб йому паперовий варіант, але більшість хочуть в електронному варіанті з QR-кодом, і це настільки зручно. Ну, дивіться, це на цьому поправі. Можна і так. Так. Ну, мова йде про те, що це називається якби сертифікат ковідний. А є на сьогоднішній день ще в нас міжнародне свідоцтво. Так. Міжнародне свідоцтво, воно не має оцього QR-коду, воно видається, тому що цей міжнародний сертифікат, його можна навіть згенерувати, якщо людина отримала лише одну дозу вакцини. А, наприклад, міжнародний сертифікат, він може видаватися закладом охорони здоров'я, де людина вакцинувалася, або де людина має заключену декларацію, в тому випадку, коли людина отримала лише дві дози вакцини.
І такий він видається лише в паперовому вигляді. Там ставиться печатка закладу, печатка лікаря, тобто таким чином. Тому це є різниця між сертифікатами, які є на сьогоднішній день. Давайте все-таки послухаємо міністра Ляшка і продовжимо розмову. Ковідний сертифікат видається навіть при тому, коли ви проведете мікс. Тобто, якщо спершу зробите AstraZeneca, а потім зробите Pfizer, то ковідний сертифікат буде підтягнутий в дію і спокійно видасться. Ніяких проблем немає. Алгоритми налаштовані в сертифікаті так, що вони дозволені мікси, як це передбачено, дозволяють і показують це в сертифікатах, які визнаються у всьому світі, бо в нас вакцини дозволені, перекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Дякую. Якщо є певні технічні збої, це не то, що ви десь зміксували це питання, яке треба зателефонувати на гарячу лінію, яка вказана в дії, і дізнатись про технічну проблему, і ця проблема буде досить швидко, оперативно вирішена. Дякую міністру, дякую колегам. Ну і запитання щодо вакцин. ВООЗ рекомендує і той же Коронавак до використання, Європейське агентство з лікарських засобів викреслює їх, і, а хоча, каже, це рекомендація, кожна країна Євросоюзу сама приймає рішення, але от я в поїздці також переконалася, наприклад, Австрія весь перелік, а Німеччина, Польща, Чехія – ні, тобто Коронавак – ні. І був такий випадок, що я вакцинована Пфайзером, чоловік Коронаваком, і вже, знаєте, вже є питання, проблеми перетину кордону. Розумієте? Бо якщо не приймає країна, от... Перше, ми вакцинуємося не для того, щоб перетинати кордон. Ми вакцинуємося для того, щоб ми були захищені від коронавірусної хвороби. В такому разі, наступне тепер, як ми перетинаємо кордон і вимогою даної країни, куди ми їдемо, не підлягає дана вакцина, в такому разі людина повинна здати ПЛР, який діє 72 години. І проблем абсолютно ніяких нема. Але не можна ніколи ставити в пріоритеті це перетин кордону. Ми вакцинуємося для того, щоб забезпечити своє здоров'я, здоров'я своїх родичів і здоров'я тих, з ким ми працюємо, з ким ми контактуємо. Це має бути для нас домінантою, а не перетин кордону. Ми хочемо створити колективний імунітет. Для чого ми проводимо вакцинацію? Для того, щоб ми по можливості захистили своє населення. Бо коли чим більша кількість людей щеплена, тоді все ж таки створюється колективний імунітет. І тоді, відповідно, буде знижуватися захворюваність. Ми взяли підвищення зобов'язання перед собою. Ну, міністерство нас мотивувало, щоб до 1 січня ми провакцинували 70% хоч би першою дозою нашого населення. Ну, але бачимо, станом на сьогоднішній день у нас тільки майже 30% вакциновано. Нам ще треба 40%, а ми вакцинуємо з 25 лютого і досягнули 30%. То як же ж ми маємо довакцинувати до того, тому що як буде 70%, це вже буде, мова буде йти тоді про колективний імунітет. Але хочу звернути увагу, що... Але час також, Ольга Маркіяна, йде, бо ті, які там в березні вакцинувалися, то, кажуть, там на півроку вистачає, чи наскільки ще раз, ні? Ні, на рік. Навіть в кого є такі, зверталися до нас, і звернення на гарячу лінію вже були, що в дії згенеровано на півроку. Ми зверталися в Міністерство охорони здоров'я, і вони нам сказали, що через півроку повторно зайти в дію, перезавантажити її, і буде вакцинація дійсно рік. Навіть не через півроку, можна навіть зараз. Просто обновити додаток цей, в дії, який є в смартфоні, і воно буде... Йде про те, що якщо людина вакцинована однією дозою, то відповідно цей сертифікат її діє тільки на півроку, на 6 місяців. А якщо людина... Двома дозами, це є 365 днів. І міжнародне свідоцтво також видається на 365 днів. Але в дії є, люди звертаються. Скільки в Тернополі вакциновано? На сьогоднішній день в Тернополі провакциновано загальна кількість проведення вакцинації більше 99 тисяч. Надіюсь, що на завтрашній день, на ранок вже буде поза 100 тисяч. Так, якщо взяти в відсотках, то приблизно 33% мешканців Тернопільської міської територіальної громади вже отримали повноцінний... це громади, це не Тернополь, а громади, ширше. Я вже хотіла сказати, що майже половина. 33%. Дивіться, пам'ятаєте, ми в цій студії говорили на початку того ж березня про те, що
бажаючих більше, ніж вакцини, і коли вона прийде в Україну, і на Тернопільщину, і недостатньо. А тепер ми кажемо, що є що вакцин достатньо, і що може термін їхній до кінця жовтня закінчитися. Навпаки. Я не можу сказати, що нам вакцини не вистачало. Нас були пріоритетні групи. В першу чергу ми повинні були вакцинувати медичних працівників. І я так пам'ятаю, це 25 лютого, коли ми вакцинували, ми зробили 90 вакцинацій. Це вже це була 9 година вечора, коли ми закінчили робити 90 вакцинацій. Виявляєте, де 90 і де на сьогоднішній, це Тернопіль зробив. Бо почали в Тернополі робити, а на сьогоднішній день Тернопіль може і 1000 робити. Це практично їхня норма, яку сьогодні ми робимо. Так що не стільки вакцин не вистачало, як ми йшли по групах. Ми брали пріоритети. А на сьогоднішній день ми можемо вакцинувати кожного бажаючого. Пріоритетами для нас на сьогоднішній день є це люди 65+, із соматичними якимись захворюваннями, але ми вакцинуємо кожного. Ми навіть вакцинуємо дітей за згодою батьків, які звертаються. Про це поговоримо. За і проти щеплення. Чому все-таки от не тих 70%, а 30-33%? Давайте послухаємо тернополян і попрошу думку Діани, як мешканки. Я ставлюся так, як людині удобніше, вигідніше таке робити, може зробити, а як воно може пошкодити людині. Організм не все одинаково приймає вакцинацію. Вона може бути і доброю, і буде поганою для людини. Мої батьки вакцинувалися, я ще ні, тому що мені ще немає 18 років. Не знаю, нейтрально поки що ставлюся до вакцинації. Позитивно. Я вже сама провакцинувала 2 рази. На державній роботі роблю в лікарні. Ми вакцинувалися. Ну і раджу всім, хто знайомий, що мені пропоную, щоб подумали над тим про вакцинуватися. Дуже цікаве питання, зараз їх турбує, але я думаю, що це є вирішення їхнє особисте, яке приймати рішення, чи вакцинуватися, чи ні. Я перехворіла і вважаю, що мені не потрібно вакцинуватися, адже це є тимчасова річ, яка не є обов'язковою для всіх. І я, наприклад, не хочу вакцинуватися. Для чого? Якщо я перехворіла, мій організм сам справляється. Хоча важко перехворіла, але це не головне. Я думаю, я справлюся і думаю, є таких багато людей, які перехворіли, мають таку саму думку. Але це право вибору кожного. Я ставлюся до того, Та нормально ставлюся до нього, але є такі люди, які бояться його. Тому нехай вакцинуються. Нас заставляють вакцинуватися на державній службі, але я щось не хочу. Чого? Не знаю, щось відгуки деколи чую такі собі про вакцинацію. У мене, наприклад, мама вакцинувалася, і вона трохи погано себе почувала після того. Ставлюся позитивно, якщо 200 зараз 39 мільйонів людей захворіли, і весь світ вакцинується, тому що іншого методу або способу немає. Як? То якщо всі лікарі, всі науковці і весь світ каже, що тільки вакцинації, то як я не буду чи медичним працівником і спеціалістом можу казати, що ні. Тільки за те, що вакцинуватися. Але завжди треба з розумною головою перевірити, які побічні, температуру, чи ти здоровий, щоб не був хворий, вакцинувався, тоді казав, що це через вакцинацію. І тепер думка Діани. Дивіться. Яка також тільки перехворіла. Я можу говорити тільки більш за молодше населення, так як в моєму оточенні все ж переважно молоді люди. В нашій країні, особливо молоді люди, звикли не довіряти багато чому, різним речам, включаючи і вакцину. І в усіх є смартфони, і всі вміють гуглити. І кожен починає гуглити, де вискакують різні статті про те, що різні вчені проводять різні дослідження, які там і
купу про спайкові білки пишуть, і про безпліддя, і про те, що через кілька років людей погіршується стан здоров'я, може погіршитися. Страшно стає. Стає страшно, так. І от я якраз перед ефіром, день-два я в своїх друзів, знайомих питала, чи хочуть вони вакцинуватися, чи вакцинувалися, якщо не хочуть, то чому. І от більшість саме говорить, та, що не хоче вакцинуватись, більшість з мого оточення не вакциновані, з молодих людей. І просто вакцинуються от через те, тому що треба за кордон, треба ще кудись. І навіть зараз так само я не вакцинована, але от входить в кінці жовтня постанова про те, що міжобласні перевезення будуть лише за наявності або 21 жовтня. Так, та або за наявності вакцинації, або за наявності ПЛР. Так як я не тернополянка, а житомирянка, мені прийдеться щось з цим робити. І ні, у вас буде все добре. Тому ж в дії загенерувати те довідку про те, що ви хворіли. Та, і це може бути. А скільки вона буде діяти? Три місяці. Три місяці. Бачите, хороша яка інформація. Є три. Чудова інформація. Вакцинація, ПЛР або довідка загенерована в цьому в дії. Але це коли ви офіційно хворіли, ви звернулися до лікаря. І ось просто те, що ми, якби молодь, не довіряє цьому, і тим паче, коли починають вводити різні заборони, це ще більше викликає обурення різне, тому що це наші права, ми хочемо жити вільно в країні, і от якось це все більше викликає якусь агресію до вакцинації. А як там з правами? Як, що ви думаєте? От багато молоді про це каже. Ну, я не знаю, наших прав. Під впливом чого в молоді, чому вони не довіряють? Вони досвід мають якийсь життєвий. Ну, вони не мають досвіду. Бояться того, бояться цього. Вони почитали, але ковід є тільки рік. Звідки вже дослідження такі, що це буде безпліддя? Значить, це вже є думка про те, що це є фейкова інформація. Це говорить про, напевно, таку низький рівень громадянської відповідальності за свою країну. В першу чергу, за своє здоров'я. За своє оточення. Це низький рівень відповідальності. Я як була за кордоном, це було влітку, але вже в цій країні було вакциновані, тільки заходять в ресторани, заходять в магазини. І в ресторан зайшли, це був такий великий торгово-розважальний центр, і зайшли дві молодих особи. Вони хотіли купити морозиво і присісти. І їх спитав той, що перевіряє. Той, що торгує. Вони вже якось торгує. Зайшли. І ми стояли також там замовляли. А він каже: покажіть, будь ласка, свою вакцинацію. Вони кажуть: в нас немає. На превеликий жаль, ми вас не можемо пригостити тут морозивом. Ми вам дамо морозиво в руки, і ви повинні його їсти на вулиці. І вони це зробили і пішли. Це були молоді люди, які не сперечалися нічому. Це та країна, в якій ще немає, в них є тільки 50%, але вони вже досягнули літом, це було в кінець серпня, вони досягнули того, що мали можливість вже вакцинуватися всі, бо вони теж йшли по пріоритетні. Я також зараз стала свідком, що не можна ні в кафе піти, ні в ресторан, нікуди, ні в магазин, якщо ти не вакцинований, або ти не маєш тест, але країна скоротила, європейські країни скоротила термін вже не 48, а 24 години. І для того, щоб піти студентам на заняття, які вони мають, от вони вийшли з занять, ідуть, здають тест, ну поки що там, бо вони мають страхівку медичну, але їм кажуть, що буде от платно. І тоді, ну, тобто країна, ну, от ставить такі межі. Такі, а як побороти пандемію, можна? Ну, в цьому світі є пандемія. Іншого шляху на сьогоднішній день немає, крім вакцинації. Ну, тому і такі заходи приймаються для того, щоб переконати цих малосвідомих, малоосвічених. Ну, ваші люди, от ваше оточення молоде, ну, вони ще не є такими освіченими. Вони, не можна сказати, що вони є великі імунологи, що вони є інфекціоністи. Вони щось там прочитали, вони навіть не знають, що вони прочитали. Чи вони фейк прочитали, чи вони дійсно наукову статтю якусь прочитали. А чому вони не читають, то в нас є, наприклад, Голубовська, головний інфекціоніст нашої країни. Ну, це офіційні джерела. Жодне офіційне джерело не ставить під сумнів вакцинацію.
Тому хотілося, щоб молодь була креативною, була мудрою, яка би читала ті джерела, які є носіями офіційної інформації. Невже ви думаєте, що держава в образі Міністерства охорони здоров'я бажає чогось поганого своєму народові? Ну, чи європейські країни, високоорганізовані. Всесвітня організація охорони здоров'я. Які... Вона ж тільки зацікавлена в тому, щоб популяцію зберегти, чим більше кількість населення вберегти. А на превеликий жаль, пандемія забирає, зменшує популяцію. Ну, і на сьогоднішній день в нашій Тернопільській області померло 1300 людей. Це велика кількість. Продовжуючи цю тему, я би ще хотів сказати також, що, ну, звичайно, скільки людей, стільки думок, але статистика річ уперта. І ми бачимо, які цифри в нас є, і яка знову ж, яких обертів набирає енна хвиля ковіду. Ось, і до кінця, скажімо, цього, або до кінця наступного місяця, кварталу, очікується, за прогнозами Міністерства охорони здоров'я і Київської школи економіки, що практично за найоптимальнішими, найкращими прогнозами, за найкращими прогнозами буде 68 тисяч смертей вже на території України, а за найгіршими до 90 навіть тисяч, більше 90 тисяч. Ну, тобто, 40 тисяч випадків за добу на це, буде. На це потрібно теж якось зреагувати і повертаючись до теми вакцинації молодих людей, я думаю, що в нас в країні також занадто довго був поширений антивакцинальний рух ще за попередніх міністрів охорони здоров'я давніше, тому наші люди таким чином реагують. Ось, і ще й плюс фейкові різні джерела інформації, тому така ситуація з вакцинацією. Я хотіла ще тут додати до за маски носіння. Ми якось так послабилися і трошки і вже й прозабули, якщо заходимо, ну, хто в який, і ніс оголений, і хто де. Я побачила зараз європейські країни. Та на вулиці всі без масок. Але якщо це приміщення будь-яке, чи магазин, чи кафе, чи транспорт, не просто в масках і якихось, це всі в респіраторах. Тобто респіратор, який не стягнеш з носа, от він щільно прикриває всі люди. І я запитала, а якщо буде без маски, а якщо буде не та маска, а якщо з носа, от як у нас тут, штраф 600 євро. І ніхто не запитує. Тобто зразу, моментально, і тут же ходять, і все. Тобто дуже жорстко, розумієте, і все. І немає обговорень ніяких, і все. І... Як побороти пандемію? А ми продовжуємо... Так, мені ще питання. От, в мене є знайома, в якої протипоказання проти вакцинації. Це, ну, типу, з дитинства її поставили якби висновок такий медичний, що їй робити з цією вакцинацією? Чи можна чи якось провести дослідження, що її можна цього вакцинувати? Я глибоко сумніваюся, що вона має таке заключення протипокази до вакцинації. Чому? Протипоказом, єдиний є протипоказ до вакцинації від ковіду. Це непереносимість одного із складових даної вакцинації. Вакцини. Або анафілактична реакція на попереднє, на введення взагалі вакцини. Ну, я ж про це. Їй в дитинстві робили вакцинацію, в неї стався анафілактичний шок. Ну, тобто виключення є. Значить, ні, якісь, є, але таке, є. Але цим людям вона повинна звернутися до свого лікаря, вона повинна звернутися до імунолога, який проведе ще додаткові дослідження. У нас був такий випадок, вакцинували ми таку особу, це було 60+, плюс соматичні захворювання, і в анамнезі принесений анафілактичний шок. Ця особа була проконсультована, проведено десенсибілізуюче лікування перед тим, її вакцинували, ми підготовили екстрену медичну допомогу, що в разі чого зразу доставляємо в лікарню, але в неї пройшло все без будь-яких ускладнень. Треба звернутися до спеціаліста, я хочу вакцинуватися. Давайте закінчимо тему перевезень транспортних населення під час карантину. Вже почали говорити і Оля Маркіяльна, і Діана говорила, що от міжобласний транспорт України возитиме лише вакцинованих чи з тестом з 21 жовтня. Тобто, що повинні, давайте ще раз наголосимо, люди і мати з собою. Значить... І водії, наскільки я розумію, і пасажири всі. Значить, держава внесла зміни в постанову Кабінету міністрів 1236, де було передбачено зміни до цих перевезень. Цей крок був обумовлений тим, для того, щоб стримати поширення коронавірусної хвороби, зберегти здоров'я і життя наших жителів.
З 21 жовтня міжобласні перевезення різним видом транспорту, незалежно чи це автомобільний транспорт, автобуси, маршрутки, залізничний транспорт і авіаперевезення будуть здійснюватися за рахунок наявності вакцинації як в пасажирів, і так 100% у колективу, який це обслуговує, даний вид транспорту. Пасажири 100%. Поки немає червоної зони, можливо бути вакцинація однодозна. В випадку червоної зони обов'язково дводозна вакцинація або наявність ПЛР-у 72 години або генерованої довідки про те, що людина перехворіла ковідом на протязі останніх 3 місяці. Ну, то про що ми говорили? Відповідати відповідальними за наявність такого сертифікату є перевізник. Я хочу просто сказати, що в Європі це давно вже введено. І це діє. І ми от доньку не могли взяти з однієї країни перевезти, бо машини поїхали, а назад вона мала би їхати. І треба здати в тій країні тоді тест. Але ти приїдеш тест, але вона повертається в свою країну навчання. І 5 днів має бути на самоізоляції. І здати тоді тест, піти. А навчання вона пропустити не може. І тому вона не їде. Тобто це вибір кожної людини, але є жорсткі правила, які в Європі діють в країнах. Які треба там дотримуватися. А в нас думка з філософії. Нас... Пане Василю, і про обмеження, які з 18 жовтня вступають в дію в Тернополі. Так, дійсно, сьогодні відбулося засідання нашого оперативного штабу, і основне ключове рішення, яке було прийнято, це з 18 жовтня, тобто з понеділка, буде обмежений вхід відвідувачів в структурні підрозділи Тернопільської міської ради, а також і працівників міської ради. І структурні підрозділи також. Якщо відвідувач не буде мати хоча б однієї дози проведеної вакцинації, або ж, звичайно, довідку про те, що він має повний, завершений курс цикл вакцинації, або негативний ПЛР-тест, або експрес-тест, який діє на протязі 72 години, або згенерована довідка про перенесену хворобу COVID-19. Тобто ніхто не може ні за якою довідкою піти, нікуди не може там, ні СОЗБС, ні кудись там не піти, будь-куди. Так, свідомо. Якщо не буде або тесту швидкого, або ПЛР, або довідки, от як у Діани, Про вакцинацію. Ну, звичайно, що в першу чергу це є вакцинація. Звісно, і таким чином ми хочемо зберегти конструктивну роботу Тернопільської міської ради, убезпечити і самих відвідувачів, які хочуть прийти на прийом в структурні підрозділи, а також і працівників органу місцевого самоврядування. Пані Марія, у нас скільки є центрів і пунктів вакцинації? Прошу вивести на екран. Табличка в нас була про центри. Ну, от я бачила... У нас є 15 центрів вакцинації. Так, і якщо я не помиляюсь, от я вибралася 59. А вже 59 пунктів. Ну, було 57, стало ну, так, 59. Так, бо сьогодні в Тернополі відкрилися, і, ну, от є, це, і це, як за приклад, це центри, але є. В Тернополі сьогодні відкрили також пункт... Це пункт вакцинації. Так. Це як просто... от вони діють? Ну, це торговий центр. І... Ну, дуже успішно. Дуже успішно. Це дуже багато людей відвідують такі, скажімо, торгові центри. В нас прекрасно діє центр вакцинації в торговому центрі Подоляни, в епіцентрі. І, відповідно, по-перше, вони там і працюють довше, тобто вони мають можливість там навіть до 6-ї, до 7-ї години. Багато людей, які відвідують, це можуть бути навіть не мешканці міста Тернополя, не Тернопільського громади, але тим не менше, вони собі, наприклад, приїхали десь звідкись, ну, з території області і звертаються, відповідно, проводять вакцинацію. В торговельних будинках йде оголошення, що в такому домі, тут, там, на якомусь поверсі, там, наприклад, як в Подолянах, звучить, що на другому поверсі біля магазину Андретан розміщений центр вакцинації, вакциною такою-то. Прошу приходити і запрошують на вакцинацію. Так. У нас, наприклад, в місті Тернополі є, скільки центрів є? Є три центри, загалом, є 6 пунктів вакцинації. Але ці три центри, наприклад, різні вакцини використовують. І це дуже добре, бо, наприклад, люди собі можуть скористатися такою можливістю. Але є і пункти вакцинації, тобто люди можуть і звертатися в ті пункти вакцинації, які, наприклад, створені.
Крім того, на сьогоднішній день є виїзні мобільні бригади, які виїжджають. Ми створюємо тимчасові пункти вакцинації. Тобто, а ці мобільні для кого? Для кого ці мобільні? На пошті. На пошті, наприклад. Ми дізнаємося, коли отримують люди пенсію. До керівника пошти звертаємося. Він дає перелік тих відвідувачів. Наші медичні працівники телефонують і запрошують, що ти, коли ви будете отримувати пенсію, коли ви будете платити платежі, наша мобільна бригада вийде і проведе вакцинацію. Якщо ви хочете, що, це ми розпочали на так, четвер, п'ятниця, понеділок 7, 8, і сьогодні. 7, 8, і ми провакцинували 8. Скільки? 65+. Ну, десь близько 300, тобто 270. Тобто це успішно. Це успішно. Наступне, мобільні бригади, ми приближуємо вакцину до населення. В села віддалені, де до пункту щеплень треба добиратися, до центру вакцинації треба добиратися. Наша мобільна бригада виїжджає в село, де фельдшер комунікує з жителями. Ми зв'язуємося з старостами. Старости сприяють тому, що вони виділяють приміщення, приїжджає мобільна бригада, і люди вакцинацію. Мають можливість так, провести можливість вакцинацію. Прийти, хто вдома не може ходити в такому випадку, однодозною вакциною коронавак, ми здійснимо вакцинацію вдома. І давайте ще, бо хочемо піти на невелику рекламну паузу, щодо вакцинації ми вже почали говорити дітей. От користь і ризики? От коротко ви як фахівці. Користь? Ризики? Є користь. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день дозволена вакцинація дітям з 12 років вакциною Pfizer, Comirnaty, але тих на сьогодні, які мають якусь супутню патологію, які, наприклад, для того, щоб убезпечити їх від тяжкого перенесення ковіду. Але, враховуючи те, виїжджають. Або які там виїжджають, так, за межі, наприклад, або за межі держави, на навчання, на змагання, так, цим людям дозволено, дітям, там, батькам, тому що все рівно для дітей батьки пишуть інформовану згоду, тобто все рівно це все пов'язано ще до 18 років, це відповідальність батьків або опікунів. Але на сьогоднішній день також стоїть питання про те, тому що ми бачимо, що зростає захворюваність і, можливо, будуть зміни серед дитячого населення, зокрема, і тому, можливо, будуть внесені зміни, тобто на сьогоднішній день це питання йде на обговоренні про те, що, можливо, буде дозволена і вакцинація дитячого населення. Звертається в Тернополі? Так, були звернення в Тернополі, власне, декілька дітей вже провакциновано. Ті самі приклади, що розказувала Марія Миколаївна, діти, які мають цукровий діабет, а також були дітки, яким треба було їхати за кордон, власне, на навчання. І від журналіста, від глядача запитання, якщо є до наших експертів щодо вакцинації взагалі? Чому раніше було лише до 18 років дозволено, а зараз вже трошки зменшили? Зменшили з 12+. Так, тому що ще буквально, я не знаю, місяці три тому я робила перед походом в школу, дітям треба було вакцинуватися іншими вакцинами. Ось. І розказували, що саме від коронавірусу лише до 18 років, точніше до 18 років не вакцинують. А тут уже зменшили вік. Чому? Ні, на початку літа дозволили дітям вакцинуватися з 12 років. По-перше, вакцина не була досліджена на дітях. Це ж для того, щоб щось дозволити, треба провести якісь певні дослідження. Проведені вже дослідження дозволили говорити про те, що можна вакцинувати дітей 12 років. Це ж... Але мова йде тільки на сьогоднішній день за одну єдину вакцину. Pfizer. І це є вакцина Pfizer. Тому що в нас є інша вакцина, наприклад, також такого типу, це Moderna. Але мова йде лише за Pfizer. Всі решта вакцини дозволені починаючи лише з 18-го року. Тому ми маємо вакцину AstraZeneca, вакцина CoronaVac, вакцина Moderna. Всі ці вакцини для дорослого населення. Тому що весь час, ви всі вже прекрасно розумієте, що йдуть якісь певні випробування. На сьогоднішній день, наприклад, вакцина AstraZeneca, вона вже завершила всі випробування. І вона також визнана одною із найкращих. Мова йде про те, що на сьогоднішній день від цієї вакцини майже 90% захисту йде від стійкий імунітет. Такий, розумієте? Тому що ми, коли ковід почався, ще всі ніхто нічого не знав, почали вивчати,
почали дослідження проводити. І тому виходу не було, враховуючи те, що треба спасати. Це ж не тільки маленька одна країна, це всесвіт, що твориться. Це ж всі країни задіяні в цьому процесі. І тому, можливо, десь щось не вивчене, десь щось, але життя не стоїть на місці, все йде вперед. І ми я бачимо, була свідком, як в європейській країні молодь і навіть підлітків вакцинують Джонсон і Джонсон. От у нас немає, вона єдина вакцина, що одноразово, однодозово. І от чомусь так вона на сьогоднішній день зареєстрована в Україні, але просто вона не використовується в зв'язку з її відсутністю. Так, і нема поставки. Дуже маленькі поставки. Зрештою, ми маємо досвід інших. Інноваційні ліки від ковід поступили в Тернопіль, на Тернопільщину. Ну, якесь таке диво, і може тоді не потрібна і вакцина, якщо вже є ліки. Про це поговоримо після невеликої реклами. Щеплення – добровільна чи обов'язкова тема сьогоднішньої розмови. Програми «Межа правди», генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд», компанія з європейським обличчям. У нас є дзвінок глядача і слухаємо. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Чи ще є дзвінок? Доброго вечора. Доброго вечора. Хотіла би поставити запитання нашим лікарям. Я провакцинувалася однією дозою коронавірусу, чи можливо вакцинуватися другою дозою Pfizer-ом? Угу, дуже дякуємо. Ні, Коронавак не може. І так. Не може, це абсолютно різні вакцини. Коронавак – це одна технологія, а Pfizer – це інша технологія. Коронавак – це є ослаблена жива вакцина, а Pfizer – це є мРНК-вакцина. Не допускається цього. Дякуємо за інформацію. Інноваційні ліки від ковід. Що відбувається? Ну, ліки вже поступають в Тернопіль. На Тернопільщині навіщо, пані Марія, вакцинуватися? Треба, в нас нема в достатній кількості ліків, які можуть впливати на сам вірус. А що вони роблять, ці ліки? Що це за ліки? Оці, що ми отримали, ці ліки є американські, це ліки, якими лікували Трампа. Це є моноклуарні антитіла. Це є антитіла, які впливають на антиген. Антигеном є вірус. І вони його руйнують. Ці медикаменти, вони не є в такій кількості великій, як є поширена пандемія. Вони застосовуються внутрівенно. Вони можуть тільки в стаціонарі застосовуватися. Рекомендується до 5-го дня їх застосувати. Але, можливо, і в більш пізнішому терміні для того, щоб зменшити вірусне навантаження на організм. Ці ліки ми отримали, це благодійна допомога американської сторони, яку ми отримали через благодійний фонд депутата Верховної Ради Пивоварова. Це депутат від «Слуги народу». Вартість цієї благодійної допомоги, яка надійшла в Україну, це 20 мільйонів доларів. І розподілили по Україні, і до нас, так. Але її не так багато. І кому її будуть використовувати, чи не по блату ці ліки? Ні, ми розподілили між 11 лікувальними закладами, які надають стаціонарну допомогу. Для того, щоб призначити даний вид лікування, вирішує лікуючий лікар. Рішення за лікуючим лікарем. Рівномірно був проведений розподіл департаментом охорони здоров'я, і, власне, ті лікувальні заклади Тернополя, які теж надають допомогу по ковіду, отримали дані ліки. Тобто ми говоримо про те, щоб допомогти вилікуватися, але вакцинація не відміняється. Ні. Вакцинація не відміняється. Та що ж ми отримали тих ліків? Тих ліків, як ти казав, крапля в морі, розумієте? І вони лише їх трошечки отримали. А мова йде про те, що це зараз необхідність тих хворих, які є, або які от скоро поступлять, то, можливо, будуть проведені їм лікування. А всім решта треба вакцинуватися. Для того, щоб люди не хворіли, нам все ж таки треба вакцинуватися. Заключні слова, бо програма завершується. Я кожному дякую з вас, дякую глядачам, хто дивився, хто зателефонував, хто дивився в нас в Фейсбук і нашому генеральному партнеру будівельній компанії «Креаторбуд», компанії з європейським обличчям. Також дякую за плідну співпрацю. Ну, завершальні по слову речення. Що після, колего, після години програми «Онкамера»? Скажу
цим тим, хто ще не хворів або може перехворів, бережіть себе тими способами, які ви вважаєте правильними, тими способами, які, можливо, вам хтось нав'язує, бо ми, можливо, ви самі собі так вирішили, все одно в будь-якому разі бережіть себе і своє здоров'я, тому що це найважливіше. А вакцинуватися? Три місяці є довідка, ви її заспокоїли. У мене є була. Та, а тоді в неї є план, а тоді побачимо. Так? Пане Василь, прошу. На сьогоднішній день єдиним і надійним способом профілактики і запобігання хвороби COVID-19, це, звичайно, є вакцинація. Закликаю всіх мешканців нашої громади не зволікати, не втрачати шлях, час, адже дана нова хвиля вакцинації тільки набирає обертів, тому все в ваших руках. Бути свідомими і бути відповідальними. Дякую, пані Марія. Ну, я теж продовжую ту ж саму тему, що на сьогоднішній день, шановні мешканці, ви повинні дбати про себе і про оточуючих. А для цього ви повинні все ж таки вакцинуватися, тому що дійсно це єдиний спосіб захистити нашу, наприклад, на сьогоднішній день, говоримо, Тернопільщину від поширення такої інфекції, як COVID-19. Дякую, пані Ольга. Моя рекомендація – вакцинуйтеся. Цим способом ви тільки зможете вберегти своє життя, можете вберегти себе від страшних ускладнень від ковіду і вберегти себе від того, що ви попадете в стаціонар. Вакцинуйтесь. Дякую вам, дякую всім. Робіть неможливе, як я завжди кажу, можливо, зроблять і без вас, і бережіть себе, своїх рідних і своє здоров'я. Зустрінемось на межі правди. Дякую. Ну. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Бут». Компанія з європейським обличчям.